Новини на першому діловому. З вами Марина Арзянцева. Вітаю. Кількадесят абітурієнтів позбавили права складати тестування з хімії протягом першого дня зовнішнього незалежного оцінювання. Через те, що вони мали при собі заборонені правилами мобільні телефони. Такі випадки зафіксовані у Вінниці, Києві, Криму, Херсоні. Абітурієнтів перевіряли за допомогою металошукача під час перерви. Таке технічне нововведення запроваджено вперше цього року для посилення контролю за складанням тестів. Загалом бажання складати тестування з хімії виявили більше 51,5 тисячі випускників. Місток між Харковом і угорським Будапештом збирається прокладати завдяки турбогенераторам, сільському господарству та IT-технологіям. У розвитку саме цих галузей найбільше зацікавлені обидва міста. Угорщина вже співпрацює з різними регіонами України, насамперед з Одеською та Дніпропетровською областями. На черзі розвиток відносин з Луганщиною та Харківщиною. Турбоатом є дуже надійним і дуже захищеним партнером нашої атомної енергостанції в Пакші. Турбоатом участвував, так сказати, в аеродіальному проєкті. Зараз у них продовжується контакти по ремонту, по модернізації атомної енергостанції. І у нас скоро буде об'явлений тендер на будівництво двох мільйонних блоків. І дійсно це буде відкритий тендер. Своєю чергою керманич Харківщини Михайло Добкін пропонує угорцям уважніше поглянути на перспективи аграрного сектора. За прогнозами, місцеві сільгоспвиробники цього року наростять потужності майже на третину. Плани животноводства і переробки. Здесь, конечно, есть еще нехватка серьезной инвестиций, а самое главное – современных технологий. Поэтому в этом плане тоже можно было вот поговорить отдельно о создании небольших перерабатывающих предприятий. Мы бы со своей стороны, как власть, предоставили бы максимальные преференции, которые мы можем по закону предоставить, чтобы на первых порах венгерский бизнес чувствовал себя здесь более уверенно. Обопільний інтерес до новітніх технологій. Наступного року на Харківщині запрацює IT-парк, на базі якого українські вчені поєднуватимуть власні новації та закордонний досвід. Видобуток сланцю може нашкодити екології Львівщини. Крим розвиватиме медичний туризм. В Донецьку води тестують за допомогою хижих риб. Детальніше про це у добірці регіональних новин. Видобуток сланцевого газу може обернутися для Львівщини екологічною катастрофою. Якщо справа таки дійде до розробки родовищ, область втратить унікальні джерела мінеральних вод. Захисники довкілля пояснюють, сланець безпечний лише для нещільно заселених регіонів. До того ж, не курортних зон. Громадські організації вже почали антисланцеву кампанію з огляду на те, що всі проекти напрацьовуються без погодження з населенням. Кримські чиновники замислилися над тим, аби законодавчо внормувати поняття «медичний туризм». Таке впорядкування дозволить істотно наростити туристичні потоки. Як свідчить досвід Італії чи Туреччини, проголошення окремих територій лікувальними зонами вже за рік-два збільшує кількість відпочивальників у рази. В автономії вже зараз є всі умови для оздоровлення, однак через банальну формальність півострів не може сповна реалізувати власний потенціал. До незвичного способу аналізу води вдалися в Донецьку. До проб, узятих з водозаборів, запускають піраній. Хижаки здатні виживати лише в екологічно чистих умовах. Більш того, якщо рідина відмінної якості, вони починають активно розмножуватися. Все почалося з того, як в обласній лабораторії хижаків помістили в дистильовану воду, де вони принесли потомство. Тепер фахівці за допомогою піраній навіть без зайвих витрат матимуть змогу визначати м'якість води, наявність у ній важких металів та шкідливих макроелементів. Сьогодні у Чехії очікують пік повені. Через тривалі проливні дощі з берегів вийшла річка Олтава. Вода продовжує затоплювати вулиці зі швидкістю 20 сантиметрів на годину. Прем'єр-міністр Чехії Петер Нечас повідомив, що доведеться відкрити шлюзи на олтавських каскадах, аби зменшити потік. Карлів міст, зазвичай заповнений туристами, у цю пору року закритий, як і багато інших визначних пам'яток Праги. Жертвами нинішньої повені в Чехії вже стали шестеро людей, п'ятеро вважаються зниклими.
безвісти. Понад 7 тисяч жителів були евакуйовані у більш безпечні місця. Схожа ситуація зараз і у Східній та Центральній Європі. Ми робимо все, що від нас залежить, аби усунути руйнівні наслідки стихії. У рятувальній операції задіяна державна армія. Свої домівки вже залишили декілька тисяч чехів. Головне – не допустити нових жертв та надати допомогу всім постраждалим. Ангела Меркель особисто відвідує постраждалі від повені регіони. У ЄС значно посилять контроль над нафтогазовими компаніями, а у Південній Африці випав сніг. Про ці події більш детально дивіться далі. У Німеччині за ініціативи Ангели Меркель створили загальнонаціональний кризовий штаб для подолання наслідків повені. Найбільше від проливних злив постраждали південні регіони. Сотні будинків затоплені, евакуйовані тисячі людей. Крім того, вода знищила половину сільгоспугідь. Фермери зазнають мільйонних збитків. Канцлер ФРН особисто відвідає постраждалі райони і обіцяє сповна відшкодувати збитки всім постраждалим. Комітет із правових питань Європейського парламенту підтримав законопроект, спрямований на боротьбу з корупцією та ухилянням від сплати податків нафтогазових компаній. Згідно з нововведенням, підприємства зобов'язані оприлюднювати будь-які платежі, що перевищують 100 тисяч євро. Це стосується ліцензій на видобуток, податки, роялті та бонуси. Документ також передбачає публікацію даних про платежі фірм-резидентів Європейського Союзу країнам, які не є його членами. Крім нафтогазових компаній, подібні фінансові нововведення стосуються гірничодобувних і деревопереробних підприємств. У Південно-Африканській республіці випав сніг. Проте радіти жителям країни не довелося, адже стихія залишила без житла понад 2 тисячі людей. Крім того, африканці виявилися абсолютно незахищеними перед холодом. Більшість скаржаться на брак теплих речей та застуду. До того ж, річки почали виходити з берегів, не виключають можливість затоплення. Подібна погода для цього регіону – справжня аномалія. Востаннє сніг тут бачили 45 років тому. Сотні китайців зібралися біля птахофабрики, аби висловити уряду та керівництву заводу свій сум та гнів. Напередодні тут сталася пожежа, що забрала життя 120 людей. Близькі та родичі жертв вимагають пояснень. Розпач та сльози. Люди більше доби стоять під стінами заводу з переробки м'яса, аби дізнатися, як сталася така недбалість. Адже згоріли одразу більше 100 робітників. Коли почалося загоряння, всі двері були зачинені. Моя донька працювала на цій фабриці. Не знаю подробиці її загибелі. Мені відомо лише те, що коли настав час йти з роботи, двері були зачинені. Люди згоріли живцем. Я не піду звідси, поки не нададуть пояснень. Окрім загиблих, більше 70 людей отримали важкі опіки. Зараз вони перебувають у лікарні провінції Цзілінь. Ані влада, ані правоохоронці поки що не надають жодних роз'яснень. Близькі загиблих можуть робити висновки, лише спираючись на свідчення тих, кому все ж таки вдалося вижити у цій трагедії. Уже другий день, а я не знаю нічого. Взагалі, усі мовчать. У нас немає жодної інформації про загиблих. Нам не показують тіла, нічого не говорять. Так не повинно бути, адже ми маємо повне право знати всі подробиці та обставини. Офіційної інформації про причини загоряння поки що немає. Проте, за повідомленням іноземних ЗМІ, вибух спричинив виток газоподібного аміаку. Глава КНР Сі Цзіньпінь наказав негайно розпочати розслідування та забезпечити необхідний нагляд за пораненими. Та пообіцяв, усі винні будуть суворо покарані. Від початку року у США закрилися 14 банків. Останній з них, Bank of Wisconsin, припинив роботу 31 травня. Причини не повідомляються. За оцінками експертів, витрати на виплату страховки за вкладами клієнтам перевищать 26 мільйонів доларів. Станом на 31 березня обсяг депозитів у банку досягав 127 мільйонів доларів, а активи самої фінорганізації становили близько 134 мільйонів. У Лондоні влаштували салют на честь королеви Єлизавети ІІ. 60 років тому вона вступила на престол. У лондонський Грін-парк для відзначення цієї події привезли 13-фунтові гармати часів Першої світової війни. Артилеристи дали залп із 41 гармати. І на цьому в мене поки що все. Лишайтеся з нами, будьте першими і хай вам щастить. До зустрічі!